Доєднуємо до нас ще Олександра Новіковського, так, командир відділення 111-ї бригади 129-го батальйону Збройних сил України. Олександре, вітаємо вас, слава Україні! Кілька героям слів слава, від вас якраз хочемо почути. Ми оголосили на початку нашого ефіру збір саме для вашої бригади, про те, що ви хочете і плануєте купити тепловізор. От розкажіть трошки детальніше, для чого це потрібно, що це має бути, щоб наша аудиторія розуміла, до чого вона долучається. Я можу сказати, що це такий прилад, який допомагає вночі бачити будь-які рухомі тіла. Тобто це може бути звіри, це може бути ворог, будь-хто рухається вночі. І завдяки такому прибору ми визначаємо, це людина, це тварина або взагалі що це. Такі прилади конче необхідні, тому що на Донбасі ночі дуже чорні. Вони такі чорні, що на відстані 30 сантиметрів від носа ти не бачиш зовсім нічого. І на превеликий жаль, не всі прилади бувають високої якості, і це, на жаль, на превеликий, ти розумієш, після того, як волонтери, наприклад, прислали тобі не дуже доброї, можна сказати, якості прилад, який випалює твою сітчатку ока, через 15 хвилин ти вже нічого не бачиш. Але якісний прилад, він дозволяє безпосередньо чергувати з сумерок, сутінок і до ранку, не дозволяючи ворогу пройти повз наші, можна сказати, кордони, повз наших хлопців-бійців. Ну що ж, друзі, от ви бачите зараз на нашому екрані, на потреби 112-ї бригади ТРО Збройних сил України, номер картки є в описі. Я прошу так наголосити. Я ще можу сказати, що прилади дуже часто можна використовувати для того, щоб пересуватися на автомобілі, тому що вночі, якщо є завдання, або вивіз людей на позиції, або з позиції вивіз поранених, машина висувається на такі виїзди без включених ліхтарів. Тобто машина їде повністю в темряві. І для того, щоб не вилетіти з дороги, не вилетіти в якісь кущі, не наїхати на якісь сторонні предмети, навіть вибухові предмети, потрібно такі сучасні прилади, які дозволяють нам безпечно пересуватися вночі, виконувати свої задачі. Пане Олександре, скажіть нам ще кілька слів, от буквально про те, яка зараз ситуація на фронті, яку оперативну інформацію маєте ви. Те, що ми повідомляли від нашої розвідки, що Росія таки справді переграповується і якось буде намагатися якийсь новий етап розпочинати наступу. Як зараз бійці себе відчувають наші? Слухайте, в нас бойовий дух, у нас бойовий настрій. З появою нової потужної зброї в нас з'являється все більше і більше в серці вогню для того, щоб випалювати ту наволоч з наших земель, випалювати, виганяти їх звідки. Що вони прийшли творити нам зло і нашу біду. У нас бойовий дух, ми віримо в нашу перемогу, ми наповнені енергією перемоги і сподіваємося, що найближчі місяці будуть якраз на нашій стороні. Бог з нами, сила з нами, зброя з нами. І незважаючи на те, що вони перегруповуються, і незважаючи на те, що їх багато як саранчі, ми б нищили, нищимо і будемо їх нищити нищівно, виганяючи, пхаючи з наших земель, з наших теренів. Ми бажаємо успіху, насправді, вам. Бережіть себе, і ми щиро сподіваємося, що наш ефір, в тому числі, допоможе зібрати гроші на прилади, які допоможуть у темні, чорні донбаські ночі бачити вам і розрізняти, в першу чергу, де ворог, і оперативно реагувати. Дякуємо за вашу роботу. І за вашу службу. Слава Україні! Олександр Новіковський, командир відділення 112-ї бригади 129-го батальйону Збройних сил України.